Вибори закінчилися, депутати обрані, проте баталії продовжують колихати частину суспільства. Більше ніж 2000 членів дільничних виборчих комісій досі не заплатили за виконану роботу. Якщо ми відстояли 2 сутки, то нам повинні були виплатити повністю всю суму, а не таку, як треба. Ну, вибачте, я стояв 2 сутки. І що виходить, що ні за що? Люди таким діям з боку територіальної виборчої комісії міста Хмельницького обурюються. Кажуть, в інших районах розрахувалися ще близько 2 тижнів тому, а їх кожного дня годують обіцянками. Дзвонили в бухгалтерію, кошти будуть, потім нам сказали, що затримують кошти в зв'язку з тим, щоб нарахувати, сказали, премію і зарплату виплатити разом. Та додають, мають інформацію, що їхня зарплата пішла на боротьбу із ковідом. Сказали, що наша премія така маленька через те, що пішло на лікарняні виплати ТВК. Шукати правду члени ДВК пішли до головного бухгалтера Хмельницької територіальної виборчої комісії. За словами головної фінансистки, тривала затримка у виплатах спричинена помилками в документах. Зараз ми вже все перепровірили, і коди перебиваємо, і відправляємо всі кошти в приватбанк. Гроші пообіцяли виплатити вже впродовж 1-2 днів. Максим Посполіта, Сергій Криштопа, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.